Всім привіт! Ми продовжуємо грати Clair Obscur Expedition 33. Ми зупинилися на тій ноті, як з'явився, коли ми прийшли на цей острів, з'явився невідомий дід, якого не зміг стерти Гомаж, як ми зрозуміли. І він чомусь на нас напав. І знищив всю нашу команду. Залишився лише я устав. Тут було написано, що якщо ви хочете подивитися допоміжні кнопки, як використовувати, то нажміть Q. Відкриється панель, на якій можна, наприклад, за допомогою промайних сил поповнити здоров'я всіх своїх членів команди. Можна це робити і через саме панель персонажа. Цільтеся саме в уязвиму точку. Тобто те, що такий шарик, кулька. Тоді буде нанесений дуже великий урон. Це потрібно робити саме за допомогою зброї.
Si tu fais ça, on meurt tous les deux. Et... Putain de merde. Réveille-toi, Gustave. Lune. Les autres. Je sais. Il ne reste plus que nous. Mourir n'est pas une option. Ce n'est qu'une question de temps avant qu'on... On est déjà mort. Regarde autour de nous. Regarde. Non, on n'est pas encore mort. Quand l'un de nous tombe, on continue. Debout. On doit trouver un endroit sûr. Le coin grouille de Névron. Lucien. J'ai pas... Ce n'est pas le moment. Le convertisseur de Lumina a l'air intact. Il est temps de le tester en conditions réelles. Putain. Putain. Danger! On a réussi, Gustave. Voyons si ton invention est à la hauteur de sa réputation. Ça marche vraiment. On n'est pas encore mort. Ouais. Allez, viens. Il y a peut-être d'autres survivants à l'arbre indigo. Посилить персонажа, то ви для цього можете або вивчити нові навички, або кажуть, додати до свого персонажа піктаси саме на головну панель, або додати їх через панель Lumine. Якщо ви додаєте їх через панель саме піктасів,
то ви можете брати не тільки лише пасивні ефекти, а ще їхні характеристики, такі як швидкість і критичний шанс. То Critical Rate. Якщо ви будете їх додавати лише як люміне, то буде лише пасивний ефект враховуватися. Ви спочатку не зможете додати його саме до Lumines, тому що ви повинні будете його спочатку додати собі в слот і провести 4 так сказати, битви з ворогами. Під час цього буде ця шкала заповнюватись, і коли вона повністю заповниться, у вас про це повідомлять, що певний епіктос був заповнений, і ви тоді зможете його, наприклад, передати на іншого персонажа. Так як... І також ви не можете використовувати один і той же піктос на різних персонажів. Але ви можете використовувати його як люмінес. Тобто, якщо я отираю ще 4 битви, я зможу поставити його саме ось сюди. Але не сюди. Тут було сказано, що можна підійти до цього флагу. Певній експедиції, яка його тут залишила. Ви можете тут відпочити, щоб відновити саме свої еліксири. І ось ці еліксири. І відновити ХП. Також це відновлює всіх монстрів, окрім певних міні-босів і босів на локації. Також ви можете підвищити саме атрибути своїх персонажів, і ви можете їх скинути. На початку вашої гри, якщо ви граєте на максимальній, так сказати, важкості, вкачуйте силу по максимуму. Не качайте нічого, окрім сили. Інакше вам буде доволі таки погано. На перший час. Доки у вас не буде 10-й левел, вам потрібно качати ваші сили. Для всіх персонажів. Однак, якщо ви впевнені, що вам вистачить сили, ви можете вкачатися в дачу, вона буде збільшувати критичний шанс і швидкість. Однак, якщо вам сили не вистачає, вам потрібно саме це вкачати. В цій панелі ви можете вивчити нові скіли. В даний момент тут нам для вас найважливіший ось цей скіл. Він докладає мітку на ворога, яка збільшує урон по ньому на 1 ход для одного персонажа, той що ходить після Густава.
Або ж сам густо, якщо він один. Вбитий. Якщо дивитися з цієї сторони, цього персонажа саме краще качати через вогонь. Тобто йти по цій ветки, йти сюди і сюди. Ця ветка вам дає саме у вогонь дамаг, а ця більше до різноманітного. А це в хіл. Однак, якщо ви граєте на високій важкості, бо він майже буде не потрібен, так як вас будуть ваншутати з одного удару. Інколи з двох, інколи з трьох, в залежності від мов. Тому бажано все ж таки йти сюди. Тепер поясню вам щодо того, як розпочинати битву. Щоб спокійно підійти до моба, і щоб він не почав перший, бо якщо він почне перший бій, то ви будете програючи, так як він буде починати перший свій хід. Щоб цього уникнути, вам потрібно підійти, вистрілити в нього, щоб він застанився. І нажати кнопку F, якщо вона у вас на цьому заділена. І ви розпочнете бій перший. На початку бою можете сразу поцілити уязвимі. Далі розчитуєте, скільки вам потрібно енергії для атаки. Якщо не вистачає, або ви вважаєте, що вам не вистачатиме, то використовуйте базову атаку. Якщо ви хочете використовувати предмети, то вони дають: перший відновлює життя, відновлює кількість вашого здоров'я. Третій відновлює ваше життя саме із 30% здоров'я, а другий відновлює вашу АП на 3 поділки. Якщо ви використаєте предмет, ваш хід завершиться. Ви можете використати її лише на одного персонажа. Pigmentons-les. Sans la brume. Faites attention. Ось приблизно як працює відновлення. Pigmentons-les. Sans la brûlure. Faites attention. На цій панелі ви зліва зможете побачити, кого ви вбили, і також побачити, що ви отримали за бій. За першу битву ви можете отримати зброю покращення і деякі ресурси, а вже якщо будете битися по кілька разів з ворогом, то ви будете отримувати лише ресурси для покращення зброї. І то дуже рідко. Може вам прийдеться вбити десяток мобів, щоб отримати один ресурс. Справа ви отримуєте опит для тієї команди, якою ви саме грали, або завершили грати. Якщо вам потрібно змінити зброю, ви заходите через Tab, у мене саме через Tab. Знаходите персонажа, ось зброя, вибираєте зброю і вибираєте ту, яка вам потрібна, або нову. За перше своє проходження дивитеся саме та, яка має найбільший урон.
вам це дуже знадобиться. Тепер можемо повернутися, відпочити, розкидати стат. І якщо ми відпочили, якщо ми повернемося, ми побачимо, що моб відреспавнився. Bataille esquivée. Сильно прокачуватися саме спочатку не бажаю, так можна підняти 1-2 рівня. Далі це буде не дуже вигідно, так як ви перейдете на наступну локацію і там взагалі-то з мобів буде падати ще більше опиту. Ця гра більше зав'язана не на такому геймплеї, а більше на проходженні сюжеті. Ви можете не стріляти. Якщо ви вважаєте, що вашої реакції буде достатньо, ви можете не стріляти в ворога, просто підійти, напасти на нього. Але деякі вороги дуже швидко діють на вас в разі вашої появи перед ворогом. Вам буде взагалі-то спочатку дуже важко блокувати атаку, щоб використати контрудар. І ви, можливо, будете використовувати лише, так сказати, уворот від атаки. Однак, якщо ви будете вчитися таймінгу, ви зможете використовувати блок. Однак контратаки саме на увороті ви не побачите.Тобто для більш гарного проходження і як тренування до наступного проходження, так тут є NG+, і NG++, яке дуже сильно збільшують важкість проходження гри. Вам потрібно навчитися саме виконувати атаки. Je m'en occupe. Але можна і повертатися, це принципово. Однак, як ви бачите, потрібно все рівно повертатися в таймер. Вікно таймінгу все рівно дуже маленьке. Хоч так, хоч так. Якщо ви граєте саме на великій важкості. Тому бажано тренуватися саме, використовувати контролери. Тобто блокування. Я трохи змінив клавіші, які були тут на початку встановлені, так як мені було трошечки важко через клавіатуру блокувати і увертатися. Тому я все це переставив під мишку, розкидав кнопки. Якщо комусь буде цікаво, і саме який у мене бінт по кнопках, я можу його показати. Que l'encre coule. Sans la brûlure.
ось персонаж помер. Ви ж можете його відновити. Але це не обов'язково, якщо ви впевнені, що ви доб'єте моба за одну атаку. Бій завершиться і персонажі отримують опит без зменшень. Тобто тут немає функції, що зменшений опит буде, якщо помре персонаж. Якщо ваша команда повністю померла, тобто ви маєте змогу в більшості випадків переграти бій. Однак, якщо ви відмовитеся, ви відкотитесь до минулого збереження. Тобто або до флагу, або до автозбереження. Ви можете не битися з мобом, якщо ви хочете пройти мимо. Sympa. Так можна робити. Він через деяку відстань сам від вас тече. Une tempête. Je suis prête. Як ви бачите, ми зараз отримали ресурси для покращення зброї. Будемо йти далі. Заглядуйте всякі тунельчики, тому подібне. Так ви можете знайти тут нагороди. C'est un avantage. Виді нових піктусів, хроми і багато іншого. В даний момент ми отримали новий піктус, який збільшує наш критичний шанс по саме Building Enemies. Як ви бачите, ми цей піктус докачали, тобто тепер ми його можемо поставити через люміне на Нам тут розповідають, що є певний ліміт, і ось він тут відображається. Тобто ми не зможемо поставити, якщо нам не вистачатиме поінтів люміна. Коли ми додаємо піктус, він з'являється справа внизу, ми можемо його. Якщо ми на нього, ось якщо ми відійдемо, то побачимо, що він відбувся. Ми його можемо зняти, ось так, натиснувши, або натиснувши кнопку Reset. Gustave, esquive. Для того, щоб навчитися вам правильно блокувати і вертатися, вам потрібно буде орієнтуватися по саме звуку атаки. Це вам допоможе зорієнтуватися, коли вам потрібно нажати кнопку. Est-ce que c'est une maison? Elle a l'air abandonnée. Іноді буває білого кольору, іноді буває малинового кольору і дуже, так сказати,
В нечастих випадках ви можете знайти оранжевого кольору. On peut s'en servir. В малиному кольорі здебільшого це ресурси будуть для прокачки люміне L'arbre indigo n'est pas trop loin d'ici. і Si зброї. d'autres s'en sont tirés, on les retrouvera sans doute là-bas. Ouais. Але переважно це все-таки люміне. Зброя пише те саме. В оранжевому також те саме, але все вищого рівня. Sympa. Іноді можна знайти ось таку річ енергетичну, тому це додає вам саме ваших предметів. Можете використовувати це під час бою. Тому бажано шукати всі речі Сапа. на карті. Це допоможе вам набагато легше пройти гру. Ça y est, nous y voilà. Oui. Le continent. L'arbre indigo est par là-bas. C'est un avantage. Можливо, вам на початку здасться, що важкість гри не дуже сказати, висока, але це лише на початку. Intéressant. Далі буде вона збільшуватися в геометричній On peut прогресії. s'en servir. Щодо того, чи потрібно вам постійно битися з мобами, тобто якщо ви захотіли йти лише по сюжету, то вам в деяких випадках не буде хватати грошей. Тому потрібно буде з більш такими пасивними мобами або більшою кількістю, там де їх буде по 3 штуки, переважно битися через флаг, щоб скіпати і знову битися. Це на даний момент примітивно хороша точка для того, щоб піднятися хоча б до 5-4 рівня. Так як з цим модулем можна просто справитися. Якщо ви вивчите його, так сказати, інтегрально, Prête à однак espérer. він може ваншотнути. Це дуже хороше місце. Також ви можете використати флаг для переміщення по всім флагам, які ви знайшли до цього. Саме на цій локації. Sans la brûlure. Ця атака може вас не шутнути, однак, як ви бачите, зняти вам 80% здоров'я. Однак у ворога є також крит шанс, який має знести вам все. Так як у вас не буде більше хп при криту нужних. Це місце дуже швидко можна накачати ваш левел, так як тут недалеко, невелика відстань від флага самого. Pigment.
потрібно десь буде його вбити раз, ну, 10. Цього буде достатньо. Для чого це потрібно саме в началі? Пізніше. Glace, brise-toi! Якщо ви отримаєте четвертий, так сказати, рівень, у вас є змога його ваншотити. Не починав проти вас атак. Однак краще вам вивчити патерни атак. На майбутнє, як він буде зустрічатися ще. Ставати більше тепер. Glace, brise-toi! Так, іноді буває на четвертому уровні воно не проходить. Ваше завдання достигнути саме 5-го рівня. Це ще потрібно його вбити хоча б 4 рази. Це взагалі, ну, можна вбити все. Ви можете це скіпнути, просто відключити, що краще всі. Une tempête approche. Glace, brise-toi! Але це стосується лише тих, хто почав грати саме на експерті. Якщо ви граєте на іншій важкості, вам це не потрібно. Такі вороги не будуть взагалі наносити вам дуже великий урон. Це навряд чи буде потрібно. Ви можете використовувати саме пробій якого місця через чи не. Так буде накидуватися з деяким шансом або постійно вогонь, що полегшить ваше вбивство його. Також. Glace, brise-toi! У вас прокачка до 5-го рівня займе не більше, ніж 4-5 хвилин. Це допоможе вам вбити декого, хто буде далі.
Іноді трапляється, що ваші персонажі можуть відставати один від одного по опиту. Це тут можна буде поправити пізніше, однак можете не звертати на це. Prépare-toi. В даний момент ви піднялися до 5-го рівня. Тепер ви можете повернутися до флогу, прокачати свої атрибути. Можете розкидуватися як хочете, це ваше рішення. Мені захист не потрібен, він може вам і буде потрібен, мені він не потрібен окремо. Я вмію блокувати атаку. Хоча не завжди, ну. Ваше завдання отримати ось цей навик. Він дає дуже велике, так сказати, дуже вам допоможе. Також і цей навик може вам допомогти, він посилює урон всіх персонажів проти ворогів. Те, що знаходиться далі, на ваш розсуд. Що вам подобається, те і вкачайте. Intéressant. C'est un avantage. Іноді ви будете зустрічати ворогів подібного плану. На них не працюють звичайні атаки, лише контрудар і стрільба зі зброї. Вам про це тут і пишуть. Ви можете перевірити, навіть просто тепер для чого нам потрібно було саме підвищуватися до цього рівня, до 5-го рівня? Це нам було потрібно, щоб вбити ось цього міні-боса. Celui-là a l'air dangereux. Нам тут розповідають, що ця мітка може збільшувати урон наступний урон, який по ньому буде нанесений на 50%. Це також стосується і контрудару. La chromate qu'il faut. Він вас буде ваншотити, тому потрібно привикнути. Не будь з іншим патерном. Якщо ви не, так сказати, померли, то ви можете переграти цей бій.
того, щоб вбити його набагато ефективніше, спочатку набійте, Pigmentons. потім збийте. Хоча це не сильно не поможе. Щоб його вбити, потрібно вивчити його паттерн. Attention, Lune! По-іншому у вас не вийде. Pigmentons. Glace, brise-toi. Je suis prête. C'est la dernière fois que je perds. Je suis prête. Pour ceux qui viendront après. Під час його вбивства вам дасться новий Піктос, який збільшує саме атаку базову урону. Більше урон базової атаки і покращення меча. Меча, яким ви саме зараз користувалися. Ну, також ресурс для прокачки. І 5 люміне. Це дуже важливо. І хром. Intéressant. Бажано спочатку дійти Піктосами свого головного персонажа, а вже потім доповнювати його інших персонажів. Насамперед тут видно, що ми не зможемо ще один додати Піктос до Luminous. Тому нам потрібно ще піднакопити поінти. Поінти даються за підняття уровня, тобто від 0 до 100 дасться вам 100 люміне. Також, якщо ви їх збираєте, ви потім їх можете вкачати в свого персонажа, щоб розширити цей ліміт. Якщо ви саме будете вставляти сюди Піктоси, то вони не будуть брати цей ліміт. Аби в мене були якісь люмінес ще відкриті, я б їх міг ще додати, так як тут ще в мене є 5 місць. Тобто, якщо ви знайдете якийсь, наприклад, Піктос, у якого дуже буде високий, так сказати, висока кількість поінтів для того, щоб їх вставити, то ви краще використовуйте їх саме на панелі Піктосів, а не на панелі Luminous. Ces arbres bleus. Quelque chose perturbe la chroma par ici. Attention. Sympa.
Une tempête approche. Якщо ви прокачали саме Wild Fire, то ви зможете атакувати всіх. Prépare-toi. Це вам дуже допоможе у битвах завершувати бої проти безліч ворогів, можливо навіть на нейтралі Sympa. перший час. А потім все зміниться. Вам не вистачатиме саме урону для такого. Quelqu'un est passé avant nous. Regarde ces prises. Sans doute l'expédition 69. Тому celle des качайтесь, grimpeurs. перевіряйте Merci à eux, всі en tout cas. нички. І не пропускайте нічого. Так там може бути Віктос, який збільшить урон. C'est étrange. Pourquoi il nous attaque pas? En tout cas, il a attaqué les autres. Un journal d'expédition. La 81. Apprendre de ceux qui sont passés avant nous. Et montrer la voie à ceux qui nous suivront. Expédition 81, René. Fabuleuse découverte. C'est le premier névron avec lequel nous parvenons à communiquer. Il a l'air coincé dans cette grotte. Comme d'habitude, Grégoire se montre extrêmement soupçonneux. Mais cela pourrait radicalement changer notre compréhension des névrons et de la peintre... Ils ont communiqué avec un évron. Ici, les morts ne disparaissent pas comme la lumière. Leur chroma reste à l'intérieur de leur corps. Sur la plage, certains ont disparu. Mais lui n'était pas un évron. Il y a quelque chose dans la manière dont les névrons nous tuent qui semble affecter notre chroma. Peut-être que ton ami va nous éclairer. Il sait vraiment parler. Comment ça, de la lumière? C'est toi qui as tué ces gens? Tu as été peint? Par la peintresse? Si on lui apporte de la lumière, on en apprendra davantage. Pas sûr que ce soit une bonne idée. Тут ми знайшли журнал експедиції 81. В нього в таких журналах їх існують деяка кількість, як ви могли побачити. Трішки назад їх можна переглянути. Здебільшого на екрані. Ось. Їх є від 34 до 84 з певними пропусками. У них розповідається певна інформація про те, про саме експедицію, яка
тут проходили. Саме в цьому місці. Що вона залишила вам яку інформацію? Des fusées! Des survivants. Vite! Voilà qui devrait aider. On peut s'en servir. Une tempête approche. Деяка зброя має свої ефекти для прокачки рівнів цієї зброї. Ця зброя, яку ви бачите, це в основному хороша зброя, яка залишиться у вас на довгий час. On peut s'en servir. Quel entre-coup! Sympa. C'est un avantage. Ми знайшли тонік для відродження. Тут ви знайдете ось цей предмет. On
devrait pouvoir Це allumer quelque потрібно chose буде avec ça. віднести тому білому мобу. Ce sera utile. Тут ви не доходите до кінця і вертаєтесь назад. Так як там вам дадуть нагороду. Бажано, звісно, не спати на флагі. Якщо ви не хочете знову битися з мобами. Ви віддаєте йому цей камінь. Якщо це можна так назвати. Потім він вас питає, що йому треба світло. Вам потрібно сюди стрілювати. Qu'est-ce qu'il Це ви voulait dire отримуєте ще один тонік. Dire en parlant de відновлення lumière. здоров'я. Ouvrons l'œil des fois qu'il y ait d'autres Donnez, névrons oui. semblables à celui-là. Або Il ходите pourrait avoir на des флагу. choses à nous apprendre. Вам це знадобиться. Якщо у вас нема здоров'я, бажано його відновити. І якщо ви впевнені, що ви впораєтесь, атакуйте. Однак це буде непросто. Він доволі таки сильний для початку гри. Однак, якщо звикнете до патернів, то ви впораєтесь спокійно. Lune, fais gaffe!
pour ceux qui viendront après. Faut s'en débarrasser. За це ви отримаєте 3 люміна і ресурс. Далі там. Збережуйтесь, якщо ви витратили ваші еліксири, то як вони вам понадобляться. Чистить мобів. Ви також можете скіпнути свій тут, якщо нажмете в моєму випадку так. Tonnerre, éclate! Ось покажу, як атакую всі мобів. Бажано потренуватися битися саме проти них, якщо ви не зможете впоратися з кінцевим босом цієї гри. Значить, якщо ви будете бити по цих мобах, то він буде повертатися. Це не дасть ніякого. Sans la brûlure. Якщо ви вбиваєте ворога насамперед без отримання будь-якого урону по собі, ви отримаєте на 20% більше опиту. Тут ми зберігаємось, прокачуєте ваші атрибути, які ще не докачали. Скидайте навики і йдете. Merde. Il est énorme. On se replie. Putain de merde. Passe à esquive.
якщо на ворогу щити, ви не нанесете йому ніякого урона, поки їх не зб'єте. Тому оце бажано не стріляти. Стріляти там в ногу, в руку. Або не стріляти. La chroma active. Une tempête approche. Sans la brûlure. Attention, il génère de la chroma. Далі починається жесть. Якщо ви його виграли, ви отримуєте Іктус. On fêtera ça plus tard. Il y en aura d'autres. On sera en sécurité là-haut. Ouais. Putain, personne. Attends, il y a un message sur le mur. J'ai emmené Maël jusqu'aux étranges coraux. Aller vers le nord, chercher une porte dans une hutte. Maël. Ça n'a aucun sens. Qui a bien pu écrire ça? On dirait quelqu'un de l'expédition. Mais tout le monde sait qu'il faut signer ces messages. Oui, mais s'ils étaient pressés. Je suis pas sûre. J'ai pas l'impression que ce soit quelqu'un de l'équipe. Et si c'était un piège? L'homme sur la plage? Non, c'est la seule piste qu'on ait. Celui qui a écrit ça connaît Maël. On doit y aller. Non. Pas tout de suite. Le protocole dit qu'on doit se retrouver au point de ralliement et d'attendre 3 jours. Ce message sonne faux. Si c'était quelqu'un de l'expédition, il nous aurait attendus ici. Tout le monde connaît le protocole. Oui, mais peut-être qu'ils étaient en danger. Si ça se trouve, ils ont dû fuir devant une attaque. Les choses sont différentes sur le terrain, Lune. N'empêche, Un protocole ne couvre jamais toutes N'empêche- les éventualités. il Tu y le a... sais, ça. Il y a une raison. C'est le protocole. Le protocole a été conçu pour répondre de manière optimale à la plupart des situations.
Et le fait que toute notre équipe se soit fait tuer, ça te semble optimal, ça? Écoute, moi je vais chercher Maël. Ah, et le protocole dit aussi de ne jamais rester seul. Je te laisse choisir quelle règle enfreindre. Oh merde. Бачите, тут більше немає нічого корисного. Можете тут зберегтися. І відправитися далі. Я пройшов боса, можна сказати, до того, як він розпочав свою другу фазу. Так як я не отримав майже ніякого. C'est un Тут avantage. знаходиться новий Піктос. А ось тут хід до ще одної нагороди. Ce sera utile. На цьому моменті доволі таки часто у вас можуть спричинитися лаги. Наприклад, вони можуть Donc, виникати, le message disait виглядати d'aller au ось nord так. jusqu'aux étranges coraux, c'est ça? Таке буває. Et une porte dans une hutte. Якщо ви там не збереглися, то це теж нормально, так як ви перед касценою збереглися. Все рівно. Однак таке буває, ви зможете, якщо виходите саме з цієї локації, бувають баги. Іноді може навіть залагати ваш комп. Це нормально. Це іменується відкритою локацією. На ній знаходяться мови, які дають набагато більше опита. Зазвичай, чим саме сюжетна локація. Однак вони сильніші.
Якщо ви їх будете вбивати, то ви зможете в деяких Це випадках забрати награду. Ось тут. І загалом за кожного моба, якщо ви вб'єте його перший раз, ви отримаєте якусь нагоду. Можливо, це меч, можливо, це фільміне, можливо, це ресурс. Тут вам La говорять, journée a що été longue. ви можете On devrait dresser le camp. розташувати Je vais bien. свій Continuons. тимчасовий прихисток. Désolé pour tout à l'heure. La plage, c'était pas ta faute. Si, au contraire. J'ai convaincu Alan de débarquer là-bas. Bon. On pourrait se reposer. Mais la lune est claire, on devrait continuer. La plage ne t'a donc rien appris? Hors de question que je laisse Maël seul plus que nécessaire. Sauf que pour l'instant, on n'est que deux et j'ai aucune envie de rapporter ton cadavre à Maël. On doit absolument peser le pour et le contre. Tu as vu ce que cet homme a fait. Mais surtout, tu as vu son visage. Il doit avoir quoi? 50? 60 ans? Et il a survécu au gommage. On ignore à qui on a affaire. On a perdu tout le monde en un instant. Exactement. Il les a tous tués si facilement. Il n'a pas besoin d'un faux message. Lucien. Lucien est mort. Pour me sauver. Et Tristan. Margot, il les a tous. Je refuse de laisser Maël mourir ici. Je la ramène à la maison. Quoi? Non! Non, non! On a une mission! J'emmerde la mission! J'emmerde la mission, Lune! Tu veux qu'on fasse quoi, hein? Dis-moi! Tu veux qu'on fasse quoi? Tu crois qu'on va pouvoir tuer la peintresse à nous trois? Avec mon pistolet et tes étincelles? J'ignorais que tu étais un lâche. Je ne suis pas un lâche. Tu as prêté serment. Quand l'un tombe, on continue. Ouais, je sais. Quand l'un tombe. Quand un de nous tombe. Pas si. Quand. On savait qu'on s'en tirerait pas tous. Mais on continue. Aussi longtemps que l'un de nous sera en vie, notre lutte n'est pas terminée. Je n'ai pas peur de me battre, mais Maël est... Maël a prêté le même serment. Je le sais bien. Elle a choisi sa vie. Toi et moi... Allez, on a toujours dit que l'avenir de Lumière était plus important que Que la vie de qui que ce soit. Oui, Oui. est-ce que tu y crois encore? Est-ce que tu y crois encore? Réponds-moi. Je l'espère, oui. J'emmerde la mission. Sérieux? Désolé.
Le continent. J'ai du mal à croire qu'on y soit enfin. Oui. Bonne nuit, Gustave. Ви тут поки що нічого не знайдете нового, тому можна зберегтися, покачати атрибути, що мають, і підійти до вогника. Записати в журнал експедиції свої пригоди. For those who come after. Згадати свою ціль, якщо ви забулися, куди вам потрібно йти. Або лягти спати. На цьому ми будемо завершувати. Спасибі за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, ставте колокольчик і чекайте на нову серію. До зустрічі!